У новорічну ніч Лелека приніс Кременчуку 4 дівчат – Злату, Катю, Мирославу і Кароліну. Першою на світ з'явилася красуня Злата. Дівчинка народилася о 20-й хвилині на першу ночі. У подарунок від міської влади родина отримала квіти і грошовий сертифікат. Ми прийшли вас привітати з такою важливою подією вашому житті – народженням дівчинки. Ми бажаємо здоров'я, вам здоров'я, всього-всього найкраще. Вітаємо з цією подією. 1 січня у перинатальному центрі також народилася і Мирослава. Подружжя дуже мріяло про донечку. Дівчинка, даже, в принципі, ну, обрадовались дуже сильно, тому що почему-то у остальних знайомих і родственників всіх мальчики. Це класно, що совпала дата. Перша. А новонароджена Катруся ще й дозволила батькам, як годиться, відсвяткувати Новий рік. І тільки потім забажала побачити світ. Ми зустрічали Новий рік вдома. Потім почались пори, ми поїхали до лікарні. І перш ніж поїхати до лікарні, у мене чоловік відвіз на ялинку. У відділенні лікарні Правобережна народилася Кароліна. Мама дівчинки Анна також отримала грошовий сертифікат і вже знає, на що витратить кошти. Ходунки, к приміру, там крісла для кормління. Дві жінки, які народили першими, отримали грошовий сертифікат на суму 6 тисяч гривень. Решта молодих матусь – сертифікати на 4 тисячі гривень. Усі мами та їхні новонароджені донечки почуваються добре. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.